шукати порятунку від пекучого літнього сонечка, як не на пляжі. Але щоб такий відпочинок приніс тільки насолоду, варто знати правила поводження на воді. Чи знайомі з ними миколаївці? Лучше купатися в відведених містах. Якщо не відведене місце, дуже потрібно перевірити дно. Как не нырять там, где не знаешь. Не подвергаться неоправданному риску, как по мне. Ну и как бы, если умеешь плавать, то значит чуть-чуть можно больше себе позволить. Если не умеешь, то значит нужно просто не уходить сильно глубоко. Не купаться в местах неизвестных, вообще плавсредства за детьми смотреть. Вот на солнце не бывать долго, чтобы солнечного удара не случилось в воде. Панамки не сгорать, в общем, ну и не заплывать за буйки. Майже кожного дня у новинах розміщується інформація «Потонула людина». Аби уникнути трагедії, ми хочемо нагадати правила поводження на воді. Сьогодні нам допоможе представник Федерації підводної діяльності та спорту Миколаївської області Марія Зайченко. Купатися потрібно желательно в сонячну безвітряну погоду 20-25 градусів при температурі води не ніже 18 градусів. Если вы не умеете плавать, не стоит заходить в воду глубже, чем по пояс. Кроме того, для детей нельзя изображать шутку утопающего. И если вы видите утопающего, обязательно звоните 101. Ось вже 2 роки вона вчить юних спортсменів правилам поводження на воді і допомозі людині, яка тоне. У дітлахів вони, як то кажуть, відскакують від зубів. Треба брати чоловіка ззаді і за голову піднімати над водою і плити. Теорія теорію, а як це виглядає на практиці? Уважно дивіться і запам'ятовуйте, зайвим не буде. Професійний порятунок не обходиться без спеціальних засобів. Першим нам показали банан. Це американське средство спасіння. Вот, їм в основному спасають. Спасателі Малібу, бачили? Вот, оттуда. Операція з порятунку триває. Як правильно використовувати рятувальне коло? Ще один рятувальний засіб – кінець Олександрова. Принцип нескладний. Головне – розрахувати силу, щоб закинути його якнайдалі. Та не завжди під рукою можна знайти такі предмети. Діти з тренером продемонстрували нам, як допомогти людині без рятувальних засобів. Як бачимо, в операції з порятунку головне не розгубитися і діяти швидко. Не обійтися в такій ситуації і без надання першої допомоги. Якщо людина був в сознанні, перша допомога йому не потрібна. Йому потрібна обов'язково госпіталізація, тому що бувають випадки, що в течение суток після утоплення чоловік умирав. Тобто обов'язково госпіталізація. Якщо чоловік без сознання, значить однозначно потрібно робити непрямий масаж серця. Тепер ви маєте поради нашого експерта і повністю готові до безпечного відпочинку. Засмагайте, купайтеся, насолоджуйтесь літньою погодою. Бережіть себе, гарного дня!